believe in you. Ми покладаємося на вас. And your family loves you. Ваша сім'я любить вас. It says in God's word in 2 Timothy chapter 2 verse number 9. В книзі послання апостола Павла до Тимофія в 2 розділі сказано, that the word of God can never be chained. Для слова Божого немає в'язниці. War and violence may be present. Можливо, війна і насилля панує. Hunger and famine can be present. Голод і біда можуть бути перед нашим лицем. Religious freedom can be challenged and can be ended. Питання релігійної свободи може бути під загрозою, і цьому, здається, немає кінця. But the word of God will never be stopped. Але ніщо і ніхто не може зупинити слово Боже. The gospel can never be chained. Євангеліє не можна ув'язнити. So hold firm to the gospel. Тому тримайтеся міцно Євангелії. Live courageously with faith. Живіть сміливо, живіть вірою. Because what God has done in the past, тому що те, що Бог робив у минулому, God can do again in the future. Він знову буде робити в майбутньому. The word of God will never be stopped. Слово Боже ніхто і ніщо і ніколи не зупинить. May God bless you and keep you. Нехай Господь благословить вас і береже. I love you. Люблю вас. In Jesus' name, amen. В ім'я Ісуса. Амінь.